Кабмін таки без голови. Володимир Гройсман на урядовому засіданні підтвердив намір йти у відставку. Свою заяву прем'єр сьогодні пообіцяв передати до Верховної Ради. Каже, його уряд зупинив руйнацію економіки і заклав основу для її розвитку. Про це і чим українцям запам'яталося трирічне урядування Гройсмана. Далі Вікторія Бойко. Журналісти перед засіданням заінтриговані. У понеділок після інаугурації Зеленського Гройсман пообіцяв піти у відставку. А раптом плани Гройсмана змінились. Та він заходить і каже ні. Бо завжди готовий брати відповідальність, але за крісло не тримається. Президент сказав писати заяву, він написав. Сьогодні передасть її до Верховної Ради. Коротко звітує наостанок. Його уряд зупинив руйнацію економіки і заклав основи для її зростання. Маємо достатньо серйозну макрофінансову стабільність. Економіка зростає, валютні резерви України досягли 7-річного максимуму і сьогодні дорівнюють 20 мільярдів доларів. Нам вдалося змінити і втричі збільшити мінімальну заробітну плату, вдвічі середню заробітну плату по країні. Спільно з реальним сектором економіки. За урядування Гройсмана економіка зростає всю його каденцію. Понад 3 роки. Гривня знецінюється лише на 70 копійок, а не у кілька разів. Інфляція скорочується удвічі. Підвищуються субсидії, вводяться їх монетизація. Гордість Гройсмана – децентралізація, завдяки якій доходи місцевих бюджетів зросли майже у 4 рази. Також уряд Гройсмана почав пенсійну та медицинську реформу, яку донині не оцінили українці. Але профільна спільнота, більше 80% із 30 опитаних експертів назвали роботу Гройсмана успішною. Уряд свою роль принаймні виконував більш-менш і особливо де, скажімо так, стримував. Тобто свою роботу він загалом зробив. Уряд, так сказати, без великих таких феєрверків працював і більш-менш виконував свою роботу, що, можливо, вигідно відрізняло від деяких інших каденцій. А ще свідчать дані проєкту «Воксчек», що відслідковує правдивість слів політиків. Прем'єра Гройсмана майже не ловили на маніпуляціях, бо він наводив лише реальні цифри. Але українцям прем'єр запам'ятається підвищенням тарифів в середньому 3,5 рази, вихваляннями, що уряд швидко будує нові дороги, скандалом із формою «Роттердам плюс» та викриттям працівника протокольної служби Єжова, який виявився російським шпигуном. А останні тижні увагу до себе прем'єр привертає завдяки своїй зовнішності. Дуже схуд та змінив стиль одягу. Як саме досяг такої краси, тепер його запитують у інтерв'ю. Я маю зробити сенсацію. Я не застосовував жодних медичних якихось речей. Я просто взяв себе в руки. Своє майбутнє Володимир Гройсман бачить у політиці. Саме через вибори у парламент прем'єр так швидко зреагував на пропозицію Зеленського піти у відставку, впевнені експерти. Але додають, повноцінно займатися передвиборчими перегонами він зможе лише в одному випадку, якщо Верховна Рада цю відставку затвердить. Вікторія Бойко, Максим Кондратенко, Заман, АТР.